вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Сьогодні від коронавірусу у Монастириському районі померла 83-річна жителька села Горішня Слобідка Монастириського району. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, жінку шпиталізували у Монастириську районну лікарню з підозрою на COVID-19. Підтвердження про те, що у неї коронавірус, отримали сьогодні вранці після її смерті. Також в Монастириській лікарні помер чоловік, у якого була підозра на COVID-19. У чоловіка були також супутні серцево-судинні захворювання та ожиріння. Наразі лікарі чекають на результат ПЛР-тесту, тобто тесту методом полімеразно-ланцюгової реакції, каже Володимир Паничев. Станом на 10-ту годину це 169 лабораторно підтверджених випадків. От станом на цей момент ситуація вже змінилася, ми отримали результати наших клінічних досліджень і в нас додається ще 24 випадки лабораторно підтверджених. Стосовно жінки старшого віку, вона захворіла 25 числа, звернулася за медичною допомогою 6 квітня. 6 квітня була госпіталізована. Матеріал був доставлений вчора. Я підкреслюю, тільки вчора він був доставлений до лабораторного центру. Вночі він був досліджений і отриманий позитивний результат на ковід. Що стосується чоловіка, термінове повідомлення було отримано вчора о 17 годині вечора. Матеріал доставлений сьогодні, матеріал буде досліджуватися. Вона пізно звернулася за медичною допомогою, на, по суті, на 10-й день захворювання. І, крім того, вік цієї жінки свідчить про те, що вона входить до групи вікового ризику. На жаль, при ковіді є поняття груп вікового ризику, і ми постійно про це говоримо, і є групи професійного ризику. Другий чоловік, який зараз помер і зараз не підтверджений на цей ще момент діагноз, він відносився до групи професійного ризику. Так само, як, до речі, і до групи вікового ризику. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 12 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 мільйон 487 870 людей у 184 країнах світу. Видужили 331 705 людей, померли 88 630 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 148 220 людей. Там видужили 48 021 особа, померло 14 792 людини. За добу в Україні зафіксували 224 нові випадки коронавірусу. Відтак, сьогодні в Україні 1892 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 57 летальних, 45 пацієнтів одужали. Повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 302 людини, далі йде місто Київ – 300 людей, та на третьому місці Івано-Франківська область – там 218 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці. За минулу добу у нас зафіксували 24 нових випадки. Відтак, на сьогодні у нас зареєстровано 193 випадки коронавірусу. Найменше у Луганській області – там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах 131 випадок. У Монастириському районі, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 у Кременецькому районі, 4 випадки у Бучицькому і 4 у Підгаєцькому районах, 3 у Теребовлянському районі, 2 випадки у Тернопільському і по одному у Бережанському і Зборівському районах. Увечері 8 квітня на Тернопільщину прибули реактиви для ПЛР-діагностики. Це 32 набори, це реагенти, пробірки. Їх вистачить, щоб зробити 3 тисячі досліджень. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Також розхідний матеріал. Це є набір реагентів. Оцих 30. Там якась спеціальна велика апаратура. Бачимо, що за останні дні жителів Тернопільщини викликано якийсь неспокій через те, що в нас на сайті одні цифри і не з'являються додатково цифри про те, що ми діагностуємо.
Але це вимушена пауза, так як ми проводили дуже багато досліджень на протязі останніх днів. Ми проводили більше досліджень, як інші області, тому ми швидко використали ті тести, які в нас були. Наша лабораторія в неділю проводилася обстеження нашої лабораторії експертами Міністерства охорони здоров'я. Вона визнана найкращою на Західному регіоні. І є така думка, що наша лабораторія буде міжрегіональною. Усім домогосподарствам Тернопільщини, які отримують субсидії на житлово-комунальні послуги у цьому році, на наступний рік перепризначать їх автоматично. Для нарахування субсидій не потрібно звертатися в управління соцзахисту, розповів директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. За його словами, це постанова Кабміну, також людям, які втратили роботу під час карантину та стоять на обліку у центрі зайнятості, під час нарахування субсидій враховуватимуть не зарплату за попередні місяці роботи, а розмір виплати по безробіттю. Субсидії будуть перепризначатися з 1 травня на наступний рік і в тому числі на наступний літній період без звернень громадян. Тобто всі громадяни, які отримували субсидії в цей опалювальний період, автоматично без звернення громадян будуть перераховані на літній період. Крім того, для тих людей, які втратили роботу в період карантину і зареєстровані в центрах зайнятості, як такі, що шукають роботу, в дохід при призначенні субсидії чи перерахунку субсидії буде враховуватись не дохід від попереднього місця роботи, а розмір виплати по безробіттю. Крім того, збільшені на період карантину збільшені норми розрахунку субсидій, соціальні нормативи на електроенергію, водопостачання, водовідведення. В зв'язку з цим, через те, що в карантині люди більшості проживають в будинках і ті, що не задіяні на установах та організаціях критичної інфраструктури, і їхнє споживання житлово-комунальних послуг є більшим. Тобто на 50% соціальні нормативи будуть збільшені. Ця виплата буде проведена в квітні, але розрахована включно також за березень і за квітень місяць. Виплати державної соціальної допомоги, які були призначені раніше, будуть продовжені на період карантину та 30 днів після цього без звернення особи до відповідних установ, каже Вадим Боярський. За його словами, на Тернопільщині субсидії отримують близько 90 тисяч домогосподарств і ще 47 тисяч домогосподарств отримують пільги. За його словами, за березень загальна сума виплати пільг і субсидій в області становила 110 мільйонів гривень. Державну соціальну допомогу отримують понад 80 тисяч жителів Тернопільщини. Сума цих виплат за квітень 123 тисячі гривень. У будинках Тернополя із централізованим теплопостачанням вимикатимуть опалення з 10 до 17 години. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, наразі опалювальний сезон вирішили продовжити через звернення мешканців. У мене є частина звернень мешканців, які просять категорично не відключати, бо ввечері холодно. Оскільки епідемія, і ми не можемо допустити пониження температури, щоб люди почали хворіти ще більше гріти, тому ніхто зараз припиняти подачу не буде. Згідно даних гідрометцентру, очікується заморозки протягом всього тижня до -2-3 градусів. Зараз прийнято рішення, теплокомуненерго має доручення робити відключення тепла в день з 10 години дня до 17 години дня і включати знову з 17 до протягом всієї ночі. Оплату за години, в які вимикатимуть опалення, не нараховуватимуть, каже Сергій Надал. У Тернополі працює 41 котельня, повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, в Тернополі також змінили графік подачі гарячої води. У понеділок, середу і п'ятницю гарячу воду подаватимуть із 17.30 до 23.00 години, у вівторок, четвер, суботу та неділю із 6 до 10 години ранку та з 17.30 до 23 години. Зазначив, у деяких районах області опалювальний сезон вже завершили. Про це повідомив начальник обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Дмитро Пастернак. Це Кременецький, Лановецький, Монастириський, Требовлянський, Чортківський, Зборівський та Шумський райони. Загалом в області є 263 котельні, 62 комунальних і 201 відомча, які опалюють 748 житлових будинків, 12 дошкільних навчальних закладів, 20 загальноосвітніх навчальних закладів і 22 заклади охорони здоров'я із централізованим опаленням, каже Дмитро Пастернак. За його словами, оскільки у всіх навчальних закладах області призупинили навчання, тому з 12 березня у цих закладах опалення вимкнули.
І станом на 12 годину 10 людей звернулися до Тернопільського міськрайонного центру зайнятості у пошуках роботи. Про це повідомила заступниця директора цього центру Галина Приступа. За її словами, щодня до міського центру зайнятості звертається 40 людей, з них 10 дистанційно. Більше про це далі у сюжеті. Це будинок праці, що по вулиці Текстильній, 15. Тут знаходиться Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. І сюди з 8 години приходять ті, хто шукають роботу. Об 11 годині черги немає. Ми також прикріпили оголошення і всім наголошуємо, які люди приходять, щоб вони дотримувалися дистанції безпечної для здоров'я, перебували в засобах захисту, це рукавички чи маски обов'язково мають бути. І для того, щоб вони думали про своє здоров'я, ми так стараємося обмежувати великий наплив людей, щоб вони не були в одному приміщенні одночасно. Тут в нас спеціально відведених місць є двоє, відповідно по двоє осіб одночасно можуть перебувати, заповнювати ті бланки. Коли вони заповнили бланки, лишають в спеціально відведеному місці, виходять, і якщо є інші люди, які бажають подати документи, вони мають можливість зайти. Тернополянин Руслан Упиханий каже, що його скоротили 1 квітня і тепер він шукає роботу. Було попередження за 2 місяці, наказ є, мене звільнили, я стою на біржу працевлаштування. Не було черги ні вчора, ні сьогодні, я вже 2 рази, бо я ходив в банк за реквізитами. А сказав дежурний, що сильна черга була на свята, на вівторок. Сьогодні не було ні одної людини. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю годину. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17 годині. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.